Учасників озброєного угруповання затримала поліція одночасно у Києві, Вінниці та на Черкащині. Усі жителі столиці, які намагалися втекти від правосуддя. Зловмисники нападали на елітні помешкання у Київській області та в інших регіонах. Погрожуючи власникам фізичною розправою, відбирали гроші, коштовності і інші цінні речі. Під час обшуків у крадіїв знайшли зброю та вибухівку. Тепер їм світить до 15 років ув'язнення.